цікавий світ. Такий цікавий світ безмежний, багато в нім загадок є. Десь вовк ступає обережний, а лось струмка водичку п'є. Вон вранці соловей співає весняну пісеньку свою, а білка сонечко зустрічає, стрибає весело в гаю. Летять метелики на квіти, гуде бджолиний дружний рій, і дивляться на все це діти, бо загадковий світ такий, що хочеться його пізнати, він стільки радості несе, а діти прагнуть розгадати і вивчити у світі все.